тепер я думаю, що вже час перевести нашу дискусію в площини обов'язкового примірника на більш широкий формат використання цифрових копій друкованих видань. І фахівцем, причому цивілізованим фахівцем з цього приводу у нас є пан Олексій Авраменко. І я хотіла би, щоб він, по-перше, поділився досвідом роботи сайту «Буклент» і продажу українських електронних книжок, якими він займається, це по-перше. А по-друге, чи загрожує той закон, який планується з ініціативи Книжкової палати, якраз таким видавцям електронних книжок, як пан Олексій Авраменко? Дякую, що мені надали слово. Я дякую всім, хто до нас приєднався, знайшов час в цій затишній книгарні. Книгарні є. Хочемо ми чи не хочемо, але інтернет, цифра, да, цифрові мережі, вони є, будуть незалежно від нашого бажання. Вони вже є, вони поширюються, вони розвиваються. Я відразу от хочу пану Самозанку відповісти, кажу, що книга буде там, якщо буде в електронному вигляді, вона відразу буде в пиратів. Якщо книга популярна, навіть в електронному вигляді чи не в електронному вигляді, вона все одно буде в пиратів. Розібрати від сканери, пан Саш, повірте мені, стоїть якийсь ворк-центр, який сканує сторінки з двох боків, да, там десятки за хвилину. І зробити це навіть не розкладаючи тексту, за декілька хвилин викласти PDF-файл на якийсь піратський ресурс, то справа там, ну, 10-20 хвилин. Ні, якщо книга популярна. Розпізнаванням важче. PDF як картинка, і не треба розпізнавати, можна читати на багатьох пристроях. Да. Це якщо хтось хоче конвертувати, да, потім щось далі, тоді так. А хто не хоче? Концептуально це все ж таки піратський ресурс. А це державний ресурс, який теж не на... Дивіться, ідея дуже гарна, да, державна ідея, що ми були на рівні з усіма державами, да, світовими державами. Але мені тут приходить на пам'ять такий анекдот, прикладом делегація там, з якоїсь східної країни, да, в Англії. І зайшов на стадіон, нехай це буде Челсі чи Уемблі. Слухайте, який у вас газон? Що ви з ним робите? Нічого. Поливаємо, підстригаємо. І все. І так 400 років. Розумієте? В принципі, не проблема. Але треба підходити до ментальності нашого народу. Да? Щоб людина... Чомусь більшість англійців, не знаю, там французів, вони спочатку думають, де купити, а потім думають, вкрасти чи не вкрасти, чи взагалі про це не думають. А німці так взагалі. Ось ми коли починали продавати наші пристрої Німеччини, вау, а як туди закачувати книжки, щоб воно ж, не дай Боже, я там щось зворую, да, там, тому що наш пристрій, знаєте, є такі там Амазони, там Соні, які підтримують тільки свою бібліотеку, тільки свій формат. У нас пристрої на противагу їм всіядні, підтримують 16 форматів. Можете брати з любого ресурсу, закачувати і читати. Тут же на розсуд користувача вдається повністю. Якщо він закону дотримується, то він буде з легітимних ресурсів брати. Якщо дотримується, ну, то вже його проблема. Вони за це дуже хвилювалися, щоб ніхто, не дай Боже, не заподозрив їх, що вони користуються там нелегітимними ресурсами. Тобто це в них вже, не знаю, мізка прошита з молоком матері, сосано, що користуйся чесно, купляй. І з того виходячи, знов таки, ми повинні надати людям можливість це робити чесно. Тому що у піратів воно і так є. Те, що наша держава це, скажімо так, полегшить їм роботу, якщо ми все передамо їм. Ну, мабуть, то так. Тому що ви прекрасно знаєте, що на книжковому ринку нашому київському можна купити базу любого там відомства майже. Там і телефонні номери, і машини, там, і більш поважних якихось там силових відомств. Все продається, все є. Завсюди людські фактори грають свою роль. Все розповсюджується, все роздається. Я думаю, буде там цифрова база книжок, буде вона там на Петрівці теж. Дуже скоро. Просто, мабуть, тут треба не полегшувати, да, життя тим піратам, які нам всі не подобаються. Отут дуже гарний приклад, наприклад, Франція. Да? Не так давно вони прийняли дуже жорстке законодавство стосовно боротьби з піратами. Зв'язали їх на провайдерів. Проводиться судове розгорання по спрощеною схемою, там на протязі одного, там трьох днів. Якщо там правовласник подає, каже, що це ресурс піратський, вони приносять рішення на провайдера, повинен відключити. Якщо він його не відключає терміново, у нього йдуть там дуже суттєві штрафні санкції, там, чи не півтори тисячі євро, півтори тисячі євро на добу. Це серйозно, навіть для французького провайдера, навіть якщо він відкриває пів Франції. А вже потім той власник того ресурсу, який вважається піратським,
Можна скажете себе в суді. Ну покажіть мені того Френсіса Дрейка, який прийде до іспанської корони, скажувати свої дії в суді, да? Як флібустьєра. Ну, мабуть, ні. І такий механізм, наскільки я знаю, там перші дні там близько було зроблено 10 тисяч таких позивань. Да, і планується, що за місяць воно добіжить до 150 тисяч. Тобто люди з цим почали боротися. Нас, на жаль, на сьогодні, ну, фізично механізми є, да, ті ж самі провайдери, але немає ніякої законодавчої ініціативи в цьому напрямку. Можливо, треба і на це звертати увагу, да? Щоб людей не було можливості так легко дотрапити до тих піратських ресурсів. Тоді сенсу то й розповсюджувати ту базу не буде великою, тому що нікому не потрібно. Це з іншого, з одного боку. З іншого боку, давайте надамо змогу легітимно людині придбати ту книжку. Може, він не хоче її в електронному вигляді читати, тому що пристрої зараз поширюються. У нас, скажімо так, населених пунктів, де є інтернет, значно більше, де є книжкові крамниці. Люди хочуть читати. І не всі можуть собі замовити книжку поштою. Тому що, по-перше, там може її не бути. По-друге, це пов'язано все ж таки з певними витратами. Доставка, де паперова версія поштою, значно дорожче, ніж електронна. У нас на сьогодні більше 20 тисяч найменувань книжок. Ми пропонуємо книжки всіх російських провідних видавництв. Зараз з ними домовились без проблем, значить, 2 роки тому. У нас продаються книги поважної пані Антоненко, да, пані Сімонової, пожалуйста, Нордрук, Кальварія. Можете спитати в них, наскільки вони впливають чи не впливають на продаж паперових видань. Хоча є, знову таки, дослідження, де аудиторія, яка читає в електронному вигляді, і аудиторія, яка читає в паперовому вигляді, перетинається аж на цілих 10%. Є у нас навіть досвід книжок, передрукарська прем'єра, які з друку вийдуть тільки наприкінці року, а у нас їх вже можна придбати. І навіть так видавець може оцінити потенційний інтерес аудиторії до цієї книжки. Чи купляє, чи не купляє. Є книжки, яких, наприклад, продаж в електронному вигляді перевершив продаж паперовому вигляді. Є такі книжки. Да, паперова не виправдала, але електронна принесла прибуток. Німці почали з того, що прирівняли паперову книжку і електронну в правах і в ціні. Так, ну не зовсім прирівняли. Законодавчо існує обмеження, що електронна книжка не повинна коштувати дешевше, ніж більш ніж на 15% паперового видання. Саме як цього викручується? Виходить? Секунду скажу, чому вони це зробили? Німецький союз, біржовий союз, куди входять торгівці книжками, видавці і поліграфісти. Вирішили, що все ж таки в Німеччині дуже багато людей користуються електронними пристроями для читання, і якщо електронна книжка буде суттєво дешевша, ніж паперова, це вб'є дрібні книгарні. Лишаться тільки мережі, ну а мережі ніколи не задовольняють читача. Вони вирішили, що це питання національних інтересів, через там 5-7 років це книгарні, тому ціну, обмеження ціни закріпили законодавчо. А тепер починається кулінарні хитрощі, як то кажуть. Виходить преміум книжка, потенційний бестселер. Якимсь там накладом виходить в шикарному виданні, паперово там продав вкладинка, коштує він в мережах там 50 євро. Продається місяць, продається 2, продається 3, продажі пішли на спад. Випускається варіант, який обкладинь, по дешевому паперчику, да? Такий ташин форматик маленький. Такі кошти вже 15 євро. І от тоді виходить електронна копія тої друкованої книги, яка коштує, у відповідності до закону, 13 євро там, чи 12. І все нормально. Всі права захищені, всі задовільні. Тим більше, що знов-таки, практично всі західні відомі, да, крамниці електронних книжок працюють з системою цифрового управління правами, да, так називаємо DRM-захист. Який, ви щоб не казали, хакери зламають, я вже казав, да, було б бажання, зламати можна все, що завгодно, да? І паперову книжку відсканити. Якщо вона популярна, вона буде в мережі. Ось. Але все ж таки DRM-захист, він трошки ускладнює цей путь від легітимно придбаної електронної копії, да, до піратського ресурсу. Наприклад, є, скажімо, магазини, де сотні тисяч найменувань, да, на більшість з них, це сьогодні американські магазини, там 692 тисячі найменувань. Вони працюють з DRM-захистом, нормально себе почувають. І продають книжки. Можна придбати, країна, де це офіційно дозволяє їхню політику, без проблем. Ми теж починаємо зараз працювати з DRM-захистом. У нас десь кінця жовтня підуть бізнес-література українських видавництв,